Привіт! Це Діана, а це Назар. А це Інститут журналістики. Тисячі талановитих студентів, які щодня створюють щось цікаве і готуються оживляти медіасферу. Хороші та толерантні викладачі, які стануть для тебе старшим другом. Можливість працювати пліч-опліч зі студпарламентом над організацією крутих свят та лекцій. Цікаві пари, продуктивні семінари і постійні гості, які надихають. Круті заходи та вечірки, на яких не тільки розважаєшся, а й розвиваєшся. Це все про наш інститут. Ходімо! В цьому інституті нас щодня супроводжує вишукана атмосфера, сповнена мистецтвом. Вмієш грати? Якщо ні, то у холі щомісяця представлені все нові й нові виставки картин. Уявляєте, як затишно в нас? Їдальня – наша святая святих. Якщо ти голодний, то на тебе чекає 2 поверхи їжі у головній їдальні і купа смачних реліквій у буфеті. Коротше, годують у нас смачно, але вчать також добре. У нас є чудовий привілей для тих, хто любить поспати зранку – друга зміна. Або якщо ти вже працюєш, то у тебе є вільний цілий ранок, адже перша пара в нас розпочинається о 14:10. Наш інститут – це коридори, семінарських аудиторій та великих лекційних зал. Тут ви не знайдете жодних картин, зайвих меблів, вазонів, тюлей та штор, на які так часто відволікалися в школі. Лише ви – викладач. Подивіться у вікно. Здається, гарно, чи не так? Ходімо, подивимося. Так вже ліпше. До речі, за нашим інститутом є чудовий дворик. Тут є невеличка кав'ярня, де в теплі дні можеш випити смачні напої. Є футбольний майданчик, чудові місця для зйомки ваших світлин у соцмережі. Кожен має можливість відпочити між парами. Загалом наші студенти на задньому дворику можуть чудово провести час. До речі, а як щодо наших студентів? Якщо ти вмієш влучно поєднувати гумор і фактажність, тоді тобі шлях до журналістики. Вдосталь наситилися кухнею шкільної літератури? Та хочете приготувати власну страву? Тоді вам до великої зали, видавничої діяльності та медіаредагування. Якщо ти вмієш генерувати круті творчі команди і не менш круті проекти, і хочеш рухатись далі, то тобі на медіапродюсування. Вмієш підібрати влучний кадр? Жоден демосфен не зрівняється із твоїм голосом? Ти знаєш нотний стан краще за українську мову і пишеш ліпше за самого Тарантіна? Тоді тобі дорога на кафедру кіно і телемистецтва. Якщо ти мислиш глибше, аніж ці поверхневі папірці, то тоді тобі точно на рекламу та зв'язки з громадськістю. До речі, давайте познайомимось. Мене звуть Настя, і я навчаюсь на 3-му курсі реклами та зв'язки з громадськістю. Також я очолюю інформаційний департамент. У нас завжди все серйозно. Не хвилюйтеся, розваги у нас також є. Мене звати Рита, і я голова культурного департаменту. Також ми проводимо багато лекцій від засновників українських медіа. Я Таня, голова освітнього департаменту. А мене звати Данило, я голова студентського парламенту, і ми всі одна величезна сім'я. Ти з нами? Добрий день, шановні учасники нашої освітньої виставки, нашої освітньої ярмарки Канео Експо 2021. Ми раді вас вітати на такому дні відкритих дверей Інституту журналістики. Мене звати Євген Цимбаленко, я заступник директора Інституту журналістики. Також я заступник голови відбіркової комісії Інституту журналістики і допомагатиму вступникам з усіма процесами, які починаються від вступу та завершуючи їхнім зарахуванням. Сьогодні мені допомагатиме відповідальний секретар відбіркової комісії Катерина Соколова, яка працює зі мною в
підбірковій комісії, і вона відповідатиме на питання, які виникатимуть у вас протягом цієї зустрічі в чаті. Тобто, будь ласка, ставте свої питання в чаті, і Катерина Олександрівна буде вам відповідати. Сьогоднішню зустріч ми побудуємо таким чином. Я розкажу вам про історію Інституту журналістики коротко і обґрунтую появу всіх наших освітніх програм, а їх у нас є аж 8 для вступу на освітній ступінь бакалавра та 12 для вступу на магістратуру. Також до нас приєднаються наші студенти другого курсу, які підготували презентації про свої освітні програми і розкажуть вам більш детально про ці освітні програми. Чому саме студенти, а не я? Ну, я думаю, вам буде цікаво почути відгуки очевидців тих людей, які тих студентів, які безпосередньо навчаються на цих освітніх програмах, а не мої рекламні промови. Отже, починаємо. Спеціальність журналістика виникла в далекому 1954 році як спеціалізація на факультеті філологічному. Далі, потихенечку розвиваючись, ця спеціалізація переросла в окремий факультет журналістики, і теж він був існував разом з інститутом філології, факультетом філології, а потім вже інститутом філології, і перебували ми в так званому жовтому корпусі на бульварі Шевченка. В 91-му році утворився інститут журналістики, оскільки журналістика вже переросла в не могла вона розміститися в межах факультету, і потрібно було розширятись до межі інституту. Але треба розуміти, що інститут це є теж факультет, тільки трішечки більший і трошечки інакша його структура. І переїхали ми на вулицю Юрія Іллєнка, де й знаходимося зараз. Відразу скажу, що ми працюємо тільки в другу зміну. Так склалося історично. Спочатку ми працювали з філологами в одному корпусі, таким чином ділили цей корпус. Вони навчалися в першу зміну, ми в другу. І зараз ми ділимо корпус з Інститутом міжнародних відносин. Вони навчаються в першу зміну, ми навчаємося в другу зміну. Така в нас співпраця. На початках була тільки одна освітня програма, вона називалася спеціалізацією, спеціальністю, напрямом підготовки. Різні були назви, але зараз це все правильно називається освітньою програмою. Була лише одна освітня програма – журналістика. Оскільки журналісти, яких ми випускали, працювали не лише класичними репортерами, класичними журналістами, а також вони працювали і редакторами після набуття якогось досвіду роботи журналістом, вони працювали редакторами, то виникла потреба в підготовці саме редакторів. І ми почали готувати не лише журналістів, але ще й видавців та редакторів. Таким чином утворилася освітня програма, видавнича діяльність та медіаредагування. В подальшому, а саме в 2002 році, стало зрозуміло, що журналісти не лише займаються тим, що поширюють інформацію, і не тим, що редагують тексти і готують їх до використання в медіа, а ще журналісти працюють прес-секретарями, ще вони пишуть рекламні тексти і тексти для різних рекламних повідомлень, різні рекламні оголошення. Таким чином, природнім шляхом або історичним шляхом виникла освітня програма «Реклама та зв'язки з громадськістю». Отже, ми вже маємо три освітні програми – це журналістика, а зараз називається вона «Журналістика та соціальна комунікація», «Видавнича діяльність та медіаредагування» і «Реклама та зв'язки з громадськістю». Трішечки згодом виникла потреба в підготовці медіапродюсерів. Медіапродюсер – це та особа, яка займається супроводом і підготовкою медіапроєктів. Медіапроєкт – це будь-що, що пов'язано з медіа, будь-який проєкт, який пов'язаний з медіа. І медіапроєктом можна назвати, наприклад, випуск книги. Йому передує ціла низка підготовчих етапів, які мають супроводжуватись керівником цього медіапроєкту. Або телевізійний проєкт, це очевидно,
Його потрібно підготувати сценарій, знайти локації для зйомок, знайти акторів. Фінансову сторону цього проєкту потрібно підготувати. Тому виникла потреба в підготовці медіапродюсерів, тобто тих фахівців, які можуть від початку, від створення, від самої ідеї до її розвитку і завершення супроводжувати медіапроєкт. Отже, з'явилася четверта освітня програма медіапродюсування. Це на сьогодні найновіша освітня програма, яка у нас в інституті. Готуємо ми фахівців за цією освітньою програмою. Лише 5 років ми готуємо таких фахівців. Але може здивувати питання, чому ми почали готувати ведучих, чому ми почали готувати звукорежисерів, операторів, сценаристів і режисерів. Це теж історично склалася потреба в підготовці таких фахівців. Дехто з журналістів не хотів працювати перед камерою і вести репортажі, а хотів працювати за камерою, тобто знімкувати. І не було в нас відповідної підготовки для цих студентів. Тому ми створили і відкрили освітню програму «Кінотелеоператор». Тому що журналіст, крім того, що він працює в друкованих медіа, на радіо, в електронних виданнях, також дуже велика частка підготовлених фахівців журналістики працюють на телебаченні. І дуже добре, коли оператор, який знімає журналіста, розуміє специфіку журналістської роботи, а не просто роботу в студії з знімальним обладнанням. Тому ми готуємо операторів. Також дехто з студентів-журналістів мріяли не готувати матеріали для медіа, а вести теле- або радіопередачі. І вони мріяли працювати на телебаченні, але не займатися підготовкою, збором інформації, а лише бути в кадрі. Саме для цього ми почали готувати ведучих програм телебачення. Тобто, хто хоче бути зіркою телебачення, але не спеціалізуватися на журналістській роботі, будь ласочка, є така освітня програма. Відповідно, кожен медіапроєкт, який створюється, він повинен мати сценарій. Це зрозуміло і це логічно. І будь-що, що ви плануєте в своєму житті, навіть похід в магазин елементарно, ця процедура повинна мати певний сценарій. Тобто, що потрібно зробити, щоб сходити в магазин? Ага, вдягнутися по погоді, проаналізувати, що там на вулиці робиться далі, наскільки далеко потрібно до цього магазину йти, що собою взяти. Тобто, ви плануєте своє майбутнє. Тобто, сценарій потрібен для будь-якого медіапроєкту, і ми почали готувати сценаристів, тобто тих осіб, які власне розробляють алгоритм дій для тих самих ведучих і для журналістів, медіапродюсерів. І кожен медіапроєкт, кожна подія повинна мати якісний звук. Отже, виникла потреба в підготовці звукорежисерів. І таким чином, на сьогоднішній день підготовка в Інституті журналістики охоплює, в принципі, всі галузі, які пов'язані з комунікацією в медіа. Тобто це є і журналісти, і рекламісти, піарники, медіапродюсери, видавці, звукорежисери, режисери, сценаристи, ведучі і оператори. Абсолютно все, що потрібно для медіа, для роботи і функціонування медіа, таких фахівців ми готуємо. Тепер для того, щоб не навантажувати вас цією загальною інформацією, я би хотів запросити наших студентів, щоб вони більш докладно розповіли про свої освітні програми і ви почули відгуки живих очевидців. Будь ласочка, я запрошую Оксану, яка розкаже про рекламу та зв'язки з громадськістю. Будь ласка, Оксана. Так. Доброго дня усім. Так як ви перебуваєте на старті вибору майбутньої професії, хочу продемонструвати вам
освітню програму «Реклама та зв'язки з громадськістю», або, як кажуть у народі, Інституту журналістики РЗГ. Перше, що потрібно перед вами відкрити, це особливості двох конструкцій «Реклама та зв'язки з громадськістю» або «Піар», та що коротко входить в їхню основу. Якщо взяти в розгляд рекламу, це здебільшого швидкий вау-ефект, який зразу надає результат ефективності та її ефектності. Також через свою популярність та впізнаваність реклама залучає більше майбутніх потенційних покупців. Реклама взагалі не є перманентною, і її завжди потрібно поновлювати разом із новими пропозиціями. І реклама дійсно говорить про продукти конкретні на противагу піару. Якщо взятися до піару, то піар він працює на довготривалу перспективу і працює більш з абстрактними поняттями, такими як брендинг, імідж, тривалі ефективні відносини. Ну що ж, перейдемо до нашої катедри. Це, якщо взяти до уваги мету, це забезпечити сучасну освіту в галузі реклами та зв'язків із громадськістю шляхом вільного творчого навчання, здійснення наукової діяльності відповідно до суспільних потреб, зумовлених розвитком української держави. У нас працюють 26 викладачів, 6 докторів наук, 20 кандидатів наук, і кожного року більше 300 студентів, і це всього лиш за 20 років діяльності реклама та зв'язки із громадськістю. Випускники освітньої програми успішно працюють керівниками рекламних піар-агентств, прес-секретарями, політичних діячів та зірок шоу-бізнесу. Також копірайтерами, спічрайтерами. Так. Що ж до завершення навчання, то що наші студенти опановують, це вони вміють обирати відповідні типи, види, форми та жанри реклами та піар для просування певних ринкових об'єктів, такі як ідеї, люди, товари, послуги, фірми. Також вони здійснюють розробку піарних реклам, акцій, кампанії, пишуть телевізійні і радійні сценарії роликів, спотів, джинглів, створюють матриці та фахові оригінальні макети піар-рекламних матеріалів, таких як повідомлення, імідж, модулі, прес-релізи, і оптимально вибирають і використовують творчі технології у рекламі та піар. По яких критеріях здійснюється навчання на освітній програмі? Ми здійснюємо його за 100-бальною кредитною модульною рейтинговою системою. Тобто у нас немає оцінок, які виводяться в середнє арифметичне, а протягом семестру з кожного предмету ви повинні набрати по 100 балів, ну, і там відповідно від вашої успішності. Заняття проводяться у формі лекцій, практичних занять, контрольних завдань, самостійної роботи студента, фахового практикуму і виборчої практики. Для того, щоб переконати вас у достовірності успіху наших випускників, хочеться назвати декілька фамілій, що здобули саме освітню програму «Реклама та зв'язки з громадськістю». Така як Інна Ярова, це співвласник цифрового маркетингового агентства «Промбі», співвласник «Добро-добро», «Еспресо», «Бар», віце-президента, членкиня правління Асоціації українського бізнесу в Польщі. Також Вікторія Новрацька, начальник відділу департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ України, Діана Кладова, керівник департаменту комунікацій, ДЕКТ Гьорц, експерт з комунікації в Києво-Могилянській бізнес-школі, Марія Томак, координатор громадської організації «Медійна ініціатива за прав людини», та Альона Зубченко, це Communication and Advocacy Manager у фонді народонаселення ООН України.
Якщо взяти переваги навчання в інституті журналістики, то перше, за що хочеться сказати, це навчання як на теорії, так і практиці. Також часто до нас приходять відомі особистості і розказують про свій кар'єрний шлях. Відбуваються дні кар'єри, де студент співпрацює з компаніями і легко може потім залишитися у них на стажуванні. Також у нас працюють 3 департаменти самоврядування, які проводять акції, заходи. За бажанням ви зможете до них приєднатися і діяти разом, або просто відвідувати розроблені ними проєктами, що є не менш цікаво. Також хочеться сказати, що вже як зазначали раніше, що ми працюємо у другу зміну. Я як студент хочу вам сказати, що це дуже зручно, тому що перша половина дня в тебе абсолютно вільна, ти можеш довчити пари, піти в спортзал і так далі. В залежності те, що ти любиш, і точно не будеш жити в поспіху. Потім найбільшою перевагою для всіх, мені здається, хто вступає, це можливість вибору професії не тільки у рекламі і піар. Ви можете так само потім іти на професію і здобувати більш практичні завдання у журналістиці, видавництві, продюсуванні, маркетингу. Тому реклама і піар, вона здебільшого заохочує всі ці галузі такого медійного простору. Ну що ж, на кінець хочу сказати вам, що ми на вас чекаємо, бажаємо вам наснаги перед здачею ЗНО і гарантуємо, що з нами цікаво і весело, тому до зустрічі. Дякую надзвичайно, Оксано. Було помітно, що Оксана трішечки хвилювалася, але прошу зважити, що це студентка першого курсу. І таким чином в практиці вона вже готується і використовує свої знання для того, щоб застосовувати їх в своїй майбутній роботі. До речі, хочу сказати, що Інна Ярова, про яку згадували як видатну випускницю, будучи студенткою нашого інституту, допомагала мені в підготовці днів відкритих дверей. Так само, як зараз Оксана допомагає, і разом з нею інші студенти допомагають мені. Отже, я пророкую вам подібне майбутнє, а може навіть ще й краще майбутнє. Тепер я би запросив Івана, який розповість нам про медіапродюсування. Іване, будь ласка, прошу тебе. Так, добрий день. Я розповім про освітню програму медіапродюсування, але спочатку хочу показати вам наше відео-візитку. Добрий день! Якщо ти дивишся це відео, значить ти абітурієнт Київського національного університету імені Тараса Григоровича Шевченка, а саме Інституту журналістики. Ми хочемо тобі розказати про зовсім нову сучасну спеціальність, що набиратиме своє третє покоління найкреативніших студентів інституту. Давай по порядку. Медіа – це канали та інструменти, за допомогою яких люди передають інформацію. Це книги, музика, фільми, телебачення, соціальні мережі. Все, що тебе оточує. Продюсер – це фахівець, діяльність якого пов'язана з реалізацією творчого задуму, забезпеченням його функціонування та просування. Одним словом, це професійний організатор та досвідчений керівник. Ми вивчаємо деякі основи журналістики і рекламні кампанії, і цікаві піар-ходи. Звичайно, так як продюсер – це, по суті, керівник, наші педагоги також розвивають наше мислення, дії та вчинки, спрямовані саме на таку посаду. І що найголовніше, продюсер повинен бути різносторонньою та освіченою людиною в усьому. Тому навчальна програма включає в собі предмети із гуманітарних наук, вивчає політичну структуру та діяльність, економічні основи, права та обов'язки працівників та багато іншого. Усі ці предмети доповнюють один одного і допомагають нам, майбутнім продюсерам, розумітися в усіх сферах життя.
студентів Інституту журналістики завжди приймають на стажування у передові медіакомпанії країни. Роботодавці постійно навідуються до нашого вишу з пропозиціями працевлаштування. Таким чином, ціла низка студентів вже поєднує роботу з навчанням в інституті. На щастя, можливість практикуватися у тебе є завжди. Більшість студентів починають свою кар'єру у медіа навіть з першого курсу. За це можеш навіть не переживати. В Інституті журналістики постійно відбувається двіж. Наша група є ініціатором та організатором крутих заходів. Лише декілька з них – вечірка для студентів-першокурсників «Вечорниця», день боротьби з музичним піратством, читач року у бібліотеці імені Максимовича. Крім того, ти можеш брати участь у роботі студентського парламенту. Наш інститут має безліч традиційних конкурсів та фестивалів. Серед них «Журналістська весна», «День видавця», «Дебют першокурсника», «Міста містер» та безліч інших. Ну що ж, дорогий абітурієнте, бажаємо тобі терпіння, наснаги та успішної вступної кампанії. Віримо, що ти гідно продовжиш звитяги нашої дружньої команди медіапродюсерів. Я більш детально розповім про нашу освітню програму. Так, медіапродюсування. Медіапродюсер – це мозок будь-якого проєкту. Це людина, що відповідає за створення ідей, їх зйомку та збут. Тож, освітня програма адресована абітурієнтам, які прагнуть працювати в креативних командах, які прагнуть створити власну медіаплатформу, які мають лідерські здібності та хочуть керувати підлеглими, а також для тих абітурієнтів, які мають наснагу працювати в інформаційних та творчих проєктах. Чим займається медіапродюсер? Оскільки освітня програма досить молода, то абітурієнти часто питають, чим займається медіапродюсер. Медіапродюсер пропонує перспективні ідеї, розроблює бюджет, шукає партнерів та спонсорів, формує колектив, керує зйомками та розроблює бізнес-план. Щодо основних фахових дисциплін, то вони спрямовані на отримання студентами знань та вмінь для роботи в різних медіа. Основними є брендування медіапроєктів, стратегування та ризики в медіапродюсуванні, тайм-менеджмент в медіапродюсуванні, продюсування в медіавиробництві та монетизація медіапроєктів. Також наші студенти вивчають персональне продюсування, формування команди та робота з контрагентами та економічний мінімум медіапродюсера. Під час навчання наші студенти створюють власні проєкти, співпрацюють з науковою бібліотекою імені Михайла Максимовича, відвідують лекції з відомими медіапродюсерами та відвідують екскурсії у відомих агенціях. Справа ви можете побачити світлини, на яких зображені афіші власних проєктів наших студентів та лекцій, які, ну, наприклад, День продюсера – це до нас в університет інституту приходив продюсер Джамали та розважальних шоу «1+1». Працевлаштування. Щодо працевлаштування, то вибір випускника залежить від його вподобань. Він може працювати генеральним продюсером, лінійним продюсером, продюсером проєкту, інформаційним, інтернет- та новинним продюсером. Тут ви можете побачити світлини наших студентів різних курсів. І вступайте на освітню програму медіапродюсування «ПІШ». Ми вас чекаємо. Дякую, Іване. Дякую за твою презентацію. Я подивився це відео, цю візитівку освітньої програми і пригадав ці часи, коли ми працювали офлайн. Сподіваюся, що з 1 вересня ви теж працюватимете в звичайному режимі, не в дистанційному, і відчуєте всі переваги перебування в найкращому закладі освіти України. Прошу зауважити, що на відео той, хто презентує освітню програму, це наш відомий Данило Гайдамаха, голова студпарламенту Інституту журналістики,
і наша патріотична гордість, який є поборником за українську мову в Україні, і ви можете подивитися його виступи на телебаченні, це дуже цікаво, тобто ось це і є медіапродюсування, і я думаю, що вам це буде корисно подивитися, побачити, яким чином наші діти вже працюють фактично у цьому полі. Я би сказав, що він є селф-продюсером, заробив собі ім'я фактично. Вас може зацікавити, що це за значок, ось тут у мене на бекграунді знаходиться. Я з задоволенням вам розкажу, і, можливо, це буде додатковим аргументом, останнім вагомим аргументом для вступу на освітню програму «Журналістика та соціальна комунікація». Отже, Інститут журналістики спільно з ще 9 закладами вищої освіти України, які готують журналістів, виграли проєкт від Європейського Союзу на підготовку або вдосконалення існуючих освітніх планів і освітніх програм із журналістики. Тобто наші освітні плани, наші освітні програми і навчальні плани, за якими ми готуємо фахівців з журналістиками, вони максимально адаптовані до європейської рамки кваліфікації, і також вони не суперечать національній рамці кваліфікації. Що це означає? Це означає, що підготовлений журналіст в нашому університеті, він абсолютно є конкурентноздатним, абсолютно є пристосованим для продовження навчання, наприклад, в магістратурі або заступником доктора філософії в Європейському Союзі. Також наш підготовлений студент у нас в університеті, якщо поїде працювати за кордон за спеціальністю, ну, в Європейському Союзі маю на увазі, тому що для Європейського Союзу це адаптовано, то його, перепрошую, диплом, окрім того, що він визнаватиметься, він абсолютно повністю по кредитах, по дисциплінах відповідатиме підготовці фахівця-журналістам в Європейському Союзі. Це дає нам низку переваг. По-перше, протягом навчання студенти можуть скористатися можливістю академічного обміну, тобто протягом семестру або 2 семестрів поїхати навчатись в будь-який з закладів вищої освіти Європейського Союзу за програмами Erasmus+, і дисципліни, які вони вивчатимуть там, будуть перезараховані в наш диплом без перескладань, без індивідуального вивчення дисциплін, які вивчаються у нас, оскільки наші навчальні плани повністю відповідають вимогам підготовки фахівця-журналіста або фахівця з комунікацій в Європейському Союзі. Або ж ми можемо приймати так само іноземців для навчання у нас, і їхня підготовка буде відповідати європейській рамці кваліфікації. А також працевлаштування не викликатиме жодних проблем з працевлаштуванням в будь-якій країні Європейського Союзу. За цими оновленими програмами вже навчається наш перший курс бакалаврів і перший курс магістрів. І ті, хто вступить до нас на освітню програму «Журналістика та соціальна комунікація», теж навчатиметься за цими оновленими навчальними планами. В подальшому ми розробили низку рекомендацій для закладів вищої освіти України, які готують журналістів, і вони будуть використовувати, поступово всі перейдуть на ці оновлені навчальні плани, використовуватимуть їхню структуру і перелік дисциплін. І таким чином ми наблизимося ще до інтеграції до Європейського Союзу завдяки саме цьому проєкту ДЕСТІ. Оскільки я почав говорити за журналістику та соціальну комунікацію, то коротко вам опишу цю освітню програму. Зрозуміло, що це найдавніша і найбільша, найпопулярніша освітня програма в нашому інституті. Підготовкою журналістів ми займаємося, класичних мається на увазі журналістів, займаємося з 54-го року минулого століття, бо навіть можна сказати минулого тисячоліття. Хто такий журналіст? Ну, я думаю, довго пояснювати, хто такий журналіст, не потрібно. Ми щодня зустрічаємося з роботою журналістів, бачимо їхню професійну діяльність. Але
перед вступом на навчання за освітньою програмою «Журналістика та соціальна комунікація» варто подумати і варто пам'ятати те, що журналіст – це не та особа, яка хизується гарним обличчям з телеекрану, не той, хто копіює і перепощує якісь повідомлення. Це в першу чергу особа, яка дотримується журналістських стандартів. Це фахівець, який шукає правду, дізнається об'єктивну, правдиву, чесну інформацію і потім її повідомляє. Не просто я щось побачив і висловив свою точку зору. Ні, це не журналістика, це може бути що завгодно, тільки не журналістика. Журналіст – це той, хто, побачивши подію, побувавши на тій події, знаходить всі факти, всю інформацію, певний бекграунд, який передував саме цій події, і про це повідомляє без будь-якого емоційного забарвлення, без висловлення власних припущень, думок або сценаріїв можливого розвитку ситуації. Оце є журналістська робота. Тобто, якщо ви готові саме цим займатися, а не вигадувати щось, якісь фейки, якими зараз переповнений медіапростір, тоді це дійсно журналістська робота, тоді це для вас. Якщо ж ви хочете щось вигадувати, якщо ви хочете творити і займатися тим, що не відповідає журналістським стандартам, тоді, будь ласка, у нас є сценарна майстерність, у нас є ведучий програм телебачення, у нас є низка освітніх програм, де ви можете себе реалізувати. А тепер я би хотів запросити іншу нашу студентку, Мар'яну, яка розповість нам про освітню програму «Видавнича діяльність та медіаредагування». Прошу, будь ласка, Мар'яну. Так, вітаю усіх. Мене звати Мар'яна, я студентка другого курсу Інституту журналістики. І сьогодні я познайомлю вас з освітньою програмою «Видавнича діяльність та медіаредагування». Видавець і редактор. Саме вони вирішують, про що люди дізнаються з медіа сьогодні і у що віритимуть завтра. Видавнича діяльність та медіаредагування – це найбільш не схоже на інші освітні програми на спеціальності 061 журналістика. Тут готують майбутніх редакторів та видавців, прищеплюють їм любов до слова та вчать цими словами оперувати. На першому курсі студенти дізнаються, взагалі вивчатимуть загальні дисципліни, аби бути багатогранними особистостями. Також на першому курсі вони вдосконалять свої знання української та англійської мови. На освітній програмі «Журналістика та соціальна комунікація» вчать в чому, що пов'язано з роботою в медіа. А реклама та зв'язки з громадськістю – це рекламування та просування будь-чого і будь-де. На медіапродюсуванні студентів навчать створювати проекти та монетизувати їх. А на видавничій діяльності та медіаредагуванні тебе навчать всього, що я вже перерахувала, і навіть більше. Адже робота редактора, як багато хто вважає, це не лише про виправлення помилок. Ця людина відповідальна за весь редакційний процес – від збирання інформації для написання тексту до аналізу фідбеку аудиторії. Тут тебе навчають редагувати будь-що – від маленької замітки до величезних багатотомників. І тебе навіть навчають копірайтингу, адже як можна відредагувати текст до ідеального стану, не знаючи, як його написати. Звісно, окрім роботи з текстами, студенти вивчатимуть дизайн. На цій освітній програмі вони навчаться працювати майже з усіма програмами Adobe. Це InDesign, Photoshop, Illustrator. І навчаться верстати всю видавничу продукцію – від маленьких візиток до книг. Майбутній фахівець знатиме все про наповнення та верстку сайтів і матиме уявлення про монтаж відео та аудіо. Після випуску з цієї освітньої програми багато студентів стають журналістами, редакторами та видавцями або організовують власну справу. Інші ж заглиблюються в дизайн та довго працюють у цій сфері. Я попросила першокурсників дати відгук про навчання на цій освітній програмі, і вони мені сказали, що навчання доволі цікаво, і ми дізнаємося багато нового. Нам в цілому подобається, оскільки є багато педагогів, які справді хочуть дати нам знання. Ми виконуємо безліч цікавих теоретичних та практичних завдань. З розкладом першого та старших курсів ви можете ознайомитися на сайті. Я можу потім скинути посилання в чат. І студенти Інституту журналістики, як вже казали, вони вчаться у другу зміну, і багатьох хвилює, що це заважатиме роботі. Але на своєму власному досвіді я переконалася, що це абсолютно не заважає, і от я працюю вже з першого курсу. Кому ж підійде ця освітня програма?
Ну, перш за все, ви повинні любити писати, адже це невід'ємна складова цієї професії. Також, якщо ви бажаєте працювати в медіасекторі, чи прагнете здобути креативну і водночас практичну та популярну професію, або хочете навчитися творити тексти, які впливають на думки тисяч людей, або готові започаткувати власну справу і працювати в команді, то тоді вам ідеально підійде ця освітня програма. Студенти навчатимуться засновувати видавництво і керувати ними, реалізовувати книжкові, журнальні, газетні та інші проекти, і створювати мультимедійний контент. Я б хотіла детальніше розповісти про hard skills, тобто професійні навички випускника цієї освітньої програми. Звісно, це вміння створювати веб-сайти, книги, журнали, газети, плакати. І також, звісно, писати і редагувати новинні, рекламні та інші тексти. Це вміння розробляти дизайн друкованих і мультимедійних видань. Це фото, аудіо та відеомонтаж. А випускник вмітиме готувати статичну та динамічну інфографіку і навіть навчитися керувати власним бізнесом і просувати видавничі проекти та продукти. Ну і, звісно, треба сказати про переваги освітньої програми і взагалі навчання в Інституті журналістики в цілому. Протягом навчання ви розвиватимете креативні вміння, оскільки багато хто вважає, що креативними народжуються, але насправді це помилкова думка. Креативні ідеї, і вони виникають у всебічно розвинених та освічених людей, які постійно прагнуть дізнаватися щось нове, розвиватися та слідкувати за сучасними трендами у всіх сферах. Друга перевага – це командна робота, адже буде безліч командних проєктів. І це дуже важливо, адже саме у командній роботі найчастіше виникають найкращі ідеї. Також в Інституті журналістики дуже популярні зустрічі з фахівцями та запрошеними спікерами. Адміністрація та студпарламент регулярно організовують публічні лекції, різноманітні тренінги та майстер-класи від лідерів галузі, що теж насправді дуже цікаво. Досвідчені викладачі – це, напевно, найбільша перевага, оскільки дисципліни викладаються фахівцями, які мають практичний досвід роботи і знання про реальні кейси у видавничій галузі. І орієнтація на майбутнє – це теж багатьох цікавить. Навчаючись на цій освітній програмі, студент матиме широкий вибір можливостей для практики, стажування і роботи паралельно з навчанням. Дякую всім за увагу і вступайте до Інституту журналістики. Мар'яна, я дякую надзвичайно за твою презентацію. Так. І щойно ви прослухали презентації 4 освітніх програм, за якими ми готуємо за спеціальністю 061 журналістика. Я називаю ці дивні цифри і назви через те, що ви будете використовувати їх, коли подаватимете електронні заяви на вступ. І для того, щоб вступити на одну з цих освітніх програм, вам потрібно буде зазначати спеціальність. Тобто ці 4 освітні програми в межах спеціальності 061 журналістика. Наголошую, що для вступу на ці освітні програми не потрібно складати творчий конкурс, потрібно лише подати результати ЗНО. Перелік предметів ЗНО, я бачу, Катерина Олександрівна надіслала в чаті, ви можете його переглянути. А також я би хотів продемонструвати вам портал для абітурієнтів нашого інституту, щоб ви знали, де знаходити об'єктивну, точну та актуальну інформацію. Ось, будь ласка, зверніть увагу на цю адресу. Саме за цією адресою ви можете знайти точну об'єктивну інформацію про наш про процес вступу, про наші освітні програми. Розділено на бакалавра і все, що стосується вступу на бакалавра, розділ для магістрів, все, що стосується вступу до магістратури, ну, і доктори філософії, а також додаткова інформація. І вгорі ви бачите контакти. Є 2 міських номера телефону. Вони почнуть працювати з липня, коли почнеться безпосередньо робота відбіркових комісій з заявами вступників на ці телефони. Ви можете телефонувати зараз за цими номерами телефонів. На жаль, ніхто не буде відповідати. Але у нас є 2 адреси, електронні адреси, на які ви можете писати. Ці електронні адреси на всіх наших пристроях знаходяться, моїх та Катерини Олександрівни, і ми будемо вам відповідати на всі питання, які вас
турбують. Також можна написати безпосередньо мені в месенджер, Facebook Messenger, і я буду відповідати на ваші питання, які вас турбують, з якими ви не змогли розібратись, переглянувши цей сайт. Тепер ми переходимо до презентації чотирьох освітніх програм за спеціальністю 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво. Наголошую, що для того, щоб вступити на ці на освітні програми цієї спеціальності, потрібно складати третій предмет творчий конкурс. Тобто два предмети ЗНО і третім предметом є творчий конкурс. І зараз я би хотів запросити Анастасію Чаплинську, яка розповість нам про ведучих програм телебачення. Будь ласка. Так, вітаю усіх. Я студентка другого курсу. Зараз ви довідаєтесь про ще одну креативну освітню програму, а саме ведучий програм телебачення кафедри кіно і телемистецтва. Здебільшого абітурієнти вважають, що ця спеціальність дуже схожа на акторство, що це серединка між акторством і журналістикою. Але це не те, не інше. Спеціальність ведучого схожа з цими двома, але дуже дотично. Чим же цікава ця спеціальність? Студенти перш за все вчаться робити відеоконтент для телебачення, а саме сюжети, репортажі та інтерв'ю. Пишуть сценарії, знімають відео, монтують та редагують звук. Записуються в університетській телестудії. Частою практикою також є поїздки на радіо, де є можливість вийти в ефір, записати програму та звикнути до апаратури. Студенти знайомляться з технікою та мають можливість поспілкуватись з цікавими людьми, які працюють на радіо. Дають стимул рухатись до своїх цілей та роботи мрії спікери, тобто гості, відомі люди, нерідко навіть випускники університету, які приїжджають поспілкуватись з майбутніми професіоналами, розповісти свій кар'єрний шлях та надихнути на підкорення нових вершин. Зараз ви можете ознайомитись із дисциплінами професійного навчального циклу, які викладаються по цій спеціалізації. Ви їх будете вивчати поступово, тобто не всі за один рік, вони розподілені на 4 роки бакалавру. Напевно, ви задаєтесь питанням, чи для вас ця професія. Перш за все, варто розуміти, що ця освітня програма підходить людям, які не бояться спілкуватись, які не бояться нових знайомств, виступів на велику аудиторію і не бояться говорити впевнено. І, звичайно ж, якщо ваша бабуся буде рада бачити вас на телеекранах нашої країни, то бігом вступай до нас. Впізнавши себе у цих рядках та вирішивши стати частиною великої родини Інституту журналістики, тобі доведеться пройти конкурс, творчим завданням якого є випробування виконавських і режисерських здібностей, для чого абітурієнт має підготувати декілька робіт. А саме підготувати читацький репертуар за власним вибором, звичайно ж, українською мовою. Виконати монолог з драматичного твору та підготувати режисерський етюд на запропоновану комісією тему. Все це буде відбуватись в студії на кафедрі кіно і телемистецтва у стінах Інституту журналістики. За детальну інформацію щодо творчого конкурсу можна перейти на сайт Інституту журналістики. У розділі «Інформація для абітурієнтів» ви знайдете усю необхідну інформацію. Сподіваюсь, була корисною. Дякую за увагу. Дякую, Анастасія. Навіть трішечки розказала про творчі конкурси. Це дуже важливо саме для цих освітніх програм цієї спеціальності. Дякую надзвичайно. І я запрошую іншу Анастасію, Анастасію Хилько, яка розкаже нам про операторів. Так, вітаю всіх. Я розповім про кінотелеоператорство кафедри КТМ. Про дисципліни навчального циклу, то ви будете вивчати художню фотографію, історію українського світового кіно, тележурналістику, кінотелемонтаж, експонометрію, основи телебачення і телетехніки. Всі дисципліни ви можете переглянути на слайді, або ж за детальною інформацією прийти на офіційну сторінку кафедри КТМ.
Щодо ЗНО, то вже неодноразово ви почули, що для вступу потрібно скласти ЗНО з двох основних предметів – це українська мова, література, історія України і важливий пункт – це творчий конкурс. На офіційному сайті можна прочитати всю детальну інформацію, і навіть там показано приклади творчих робіт минулих років. Ви можете передивитися та зробити ще краще. Щодо цієї освітньої програми, то є коментар від студентки першого курсу. Вона говорить, що їм дають різні цікаві завдання для зйомки, по типу зробити репортаж, пейзажну зйомку, натюрморти, портрети. І згодом вона добавляє, що атмосфера в університеті надихає студентів. Також на фото зображений канал на Ютубі «Кафедри КТМ» і сторінка в Інстаграмі «КТМ КНУ». Щодо життя кафедри, то воно наповнене різними подіями. До прикладу, рік тому у рамках кафедри був проведений КТМ-челендж в Інстаграмі. В ньому взяли участь всі освітні програми, і перед спеціальністю кінотелеоператорство було поставлено досить таке цікаве завдання – це зробити фото з предметами в одному кольорі. Тобто всі предмети повинні бути в одному кадрі. В результаті вийшли дуже цікаві знімки, їх можна переглянути в сторіз на офіційній сторінці КТМ в Інстаграмі. Також є сторінка в Фейсбуці, яку вони також ведуть дуже активно, і в Ютубі, як я вже сказала. Це все. Дякую за увагу. Вступайте до нас. Будемо раді бачити. Дякую, Анастасія, за твою презентацію. І у нас ще залишилося неоглянутих дві освітні програми в рамках спеціальності аудіовізуальне мистецтво та виробництво, а саме звукорежисура та сценарна майстерність і режисура кіно та телебачення. Почну зі звукорежисури. Як я вже говорив, виникла потреба в забезпеченні якісного звукового супроводу тих заходів і тих відеоматеріалів, які готують наші студенти і в подальшому готувати фахівці. Тому логічним було започаткувати підготовку звукорежисерів. Але звукорежисер – це не лише особа, яка вміє користуватись технікою для покращення звука, це також особа, яка якісно вміє начитувати текст, яка розуміється на особливостях роботи з кінотелеапаратурою, не обов'язково в пристосованих студіях. Також це особа, яка розуміється на озвучуванні відеоматеріалів. Знаєте, що зараз дуже популярним напрямом є озвучка підготовлених в інших країнах різних телевізійних проєктів або серіалів, або фільмів. Тому наші фахівці зі звукорежисури вміють це все робити. Освітня програма розрахована на підготовку будь-якого школяра, будь-якого не школяра, а вступника і студента, який закінчив підготовку і має повну загальну середню освіту. Тобто не є обов'язковою вимогою закінчення музичної школи. Звичайно, особа, яка закінчила музичну школу, має переваги при вступі через те, що розуміється на тому, що ми вимагаємо в творчому конкурсі, трошечки більше, ніж особа, яка не закінчувала музичну школу. Але це не говорить про те, що вступник, який не закінчував музичну школу, не зможе до нас вступити. Абсолютно запросто можна це зробити, тому що наш творчий конкурс розрахований на непідготовленого вступника після загальної середньої школи. Отже, якщо є мрія працювати зі звуковою технікою, якщо є мрія працювати зі звуком, працювати в одному з тих напрямів, про які говорили на презентації Анастасія, будь ласочка, можна вступати на цю освітню програму, ми чекаємо. І ще одна освітня програма, про яку не сказали, це сценарна майстерність, режисура, кіно і телебачення. Ця освітня програма теж виникла природнім шляхом. Виникла потреба в підготовці сценаріїв для різних медіазаходів.
Також, окрім сценаріїв, необмежуючих сценаріїв, зустрічалися вступники, які мріяли писати і вигадувати. А журналісти не можуть вигадувати, вони мають повідомляти тільки правду і тільки перевірені факти. І поки в нас не було освітньої програми «Сценарна майстерність та режисура кіно і телебачення», таким вступникам ми казали, тоді дорога в Інститут філології на літературну творчість. Зараз ми цього не кажемо, зараз ми кажемо, якщо ти хочеш писати, вигадувати, тебе є фантазія, будь ласочка, вступай до нас на сценарну майстерність і режисуру кіно і телебачення. Тобто тут треба проявити свої здібності, свій талант до написання цікавих сценаріїв. І ми вчимо, як ці сценарії написати, як розкласти той текст на відеоряд і оздобити різними елементами, які би приваблювали глядача або учасника будь-якого проєкту. Зрозуміло, що сценарист і режисер – це трішечки різні спеціальності. Але левову частину предметів вони вивчають спільно. І 2 роки ми розмежовували ці освітні програми, були окремо сценаристи, були окремо режисери, потім проаналізували і об'єднали. І тільки на рівні спеціалізації студенти обирають вже після завершення 2 років навчання, вони обирають, як вони далі прямуватимуть, чи вони будуть докладати більше зусиль і вивчати сценарну майстерність або ж режисуру. І в дипломі отримують вже фахову кваліфікацію сценарист або режисер, так як вони оберуть після 2-го курсу. Або, можливо, ще студенту потрібно буде визначитись, ким він хоче більше бути в майбутньому, чи режисером, чи сценаристом. Може, вони матимуть 2 роки для визначення, ким вони хочуть бути. На цьому презентації освітніх програм завершені. Паралельно відбувалися питання-відповіді, сеанс питань-відповідей в чаті. Катерина допомагала мені і відповідала. Але окрім підготовки фахівців-бакалаврів, ми також готуємо магістрів. Після 4 років навчання, після підготовки в бакалавраті, можна вступати до нас в магістратуру. І не залежить вступ до магістратури від попередньої освіти. Тобто особа, яка навчалася, наприклад, на економічному факультеті і здобула економічну освіту, абсолютно запросто може вступити в магістратуру на журналістику, на спеціальність журналістика. Освітніх програм у нас є аж 12 штук, вони всі представлені у нас на сайті, на порталі для абітурієнтів. І для вступу до магістратури потрібно пам'ятати одну важливу річ. Тепер магістрам обов'язково потрібно складати ЗНО для вступу до магістратури. Але воно називається не ЗНО, воно називається ЄВІ, єдиний вступний іспит з іноземної мови. Для тих, хто планує вступати в магістратуру за спеціальностями права або міжнародне право, потрібно додатково ще скласти ЗНО з цих предметів, воно називається ЄФВВ. Єдине фахове вступне випробування. Але оскільки ми не готуємо, власне, в інституті журналістики, в університеті то готують, і правовиків, і міжнародного права фахівців. А в інституті журналістики ми не готуємо з цих спеціальностей фахівців, тому я наголошую на тому, що потрібно обов'язково скласти єдиний вступний іспит з іноземної мови. Зараз вже триває реєстрація, вона триває з 11 травня по 3 червня, реєстрація на цей єдиний вступний іспит, і 30 червня потрібно буде скласти цей іспит, єдиний вступний іспит з іноземної мови. Після цього потрібно створити електронний кабінет, до речі, це стосується і бакалаврів, і магістрів. З 1 по 13 липня потрібно буде створити електронний кабінет для вступу до Інституту журналістики. Ну і, власне, через цей електронний кабінет можна подавати заяву на вступ за будь-якої спеціальності до будь-якого закладу вищої освіти України. Таким чином, ми плавно перейшли до інформації про особливості вступу. Для того, щоб подати заяву на вступ, потрібно мати доступ до інтернету і смартфон або комп'ютер. Вступник створює з 1 по 13 липня персональний електронний кабінет,
заносить туди інформацію про себе, персональні дані, і інформацію про здобуту раніше освіту. Якщо це бакалавр, то сертифікат ЗНО та інформацію про свідоцтво про повну загальну освіту. Якщо це магістр, то інформацію з екзаменаційного листочка, щоб можна було отримати результати єдиного вступного іспиту з іноземної мови, і інформацію про диплом, тобто серія і номер диплому бакалавра. Це дасть змогу створити електронний кабінет, і починаючи з 14 липня можна подавати електронні заяви на вступ через електронний кабінет. Щоб подати електронну заяву, обов'язково потрібно зазначити місто, де знаходиться заклад вищої освіти, зазначити заклад вищої освіти, тобто вибрати з переліку заклад вищої освіти, куди подаємо заяву, обрати спеціальність, і через то я неодноразово наголошував на те, що ми готуємо за двома спеціальностями, це 061 журналістика та 021 аудіовізуальне мистецтво та виробництво, що стосується бакалаврів, та за однією спеціальністю 061 журналістика ми готуємо магістрів. Обрати спеціальність і далі з переліку обрати освітню програму. Тобто вступаєте і подаєте заяву на освітню програму. Не на кафедру, не в інститут, не в університет, а саме вступаєте ви на освітню програму. А освітня програма вже прив'язана до спеціальності і закладу освіти. Тобто не потрібно шукати кафедру кіно і телемистецтва для того, щоб вступити на ведучого програму телебачення. Потрібно шукати освітню програму, ведучий програм телебачення. Це я для прикладу сказав. Може бути інша освітня програма, звичайно. Так само і для вступу до магістратури обираєте освітню програму. Для бакалаврів, які вступають до спеціальності 061 журналістика, все дуже просто. Зазначаєте освітню програму. І, власне, на цьому процес, підготовчий процес до вступу завершено. Далі відбувається конкурсний відбір за результатами ЗНО та на підставі свідоцтва про повну загальну середню освіту. І відбувається рекомендація до зарахування на навчання на бюджетну форму. Якщо ж недостатньо балів набирається, конкурсний бал недостатній, тоді кожен з вступників має право звернутися до нас і вступити на контракт, бути зарахованим і навчатися за власні гроші. Для цього потрібно просто звернутися і сказати, хочу навчатися у вас на освітній програмі, ну, припустимо, медіапродюсування на контракті. І тоді наші оператори допоможуть укласти цей контракт і прийняти паперові вже документи. Для вступу на освітні програми спеціальності аудіовізуальне мистецтво та виробництво потрібно, окрім подачі електронної заяви та зазначення ЗНО, які будуть враховані в формуванні конкурсного балу, потрібно обов'язково пройти творчий конкурс. Це вимога Міністерства освіти, і для вступу на творчі спеціальності ми маємо проводити творчий конкурс. Реєстрація на творчий конкурс оголошена з 1 лютого і триватиме аж до 30 червня. Перша сесія творчих конкурсів, перша та друга сесія творчих конкурсів відбуватиметься з 1 липня по 13 липня. І ті, хто складатиме творчий конкурс в цей період, матимуть право претендувати на зарахування за бюджетне на бюджетні місця, на місця державного замовлення. Але тут теж варто пам'ятати, що державні місця будуть лише на освітні програми звукорежисера, звукорежисура та кінотелеоператор. Ведучі програм телебачення, сценаристи та режисери залишаться без бюджетних місць. Тому для вступу на ці освітні програми творчий конкурс можна скласти в першу сесію, другу сесію або ж третю сесію, яка буде 23 липня відбуватися. Електронну заяву так само потрібно буде подавати з 14 липня до 22 липня. Дуже стислий проміжок, тому що це пов'язано з необхідністю складати творчий конкурс в третю сесію для тих, хто не склав її в першу сесію. І другу сесію.
Тому подати електронну заяву, скласти творчий конкурс і далі, так само, як і вступникам на освітню програму, на освітні програми спеціальності журналістика, дочекатися результатів конкурсного відбору. Ті, хто будуть рекомендовані на зарахування за кошти державного замовлення, подати відповідні документи в паперовому вигляді і бути зарахованими. Ті, хто не будуть рекомендовані до зарахування на бюджет, виявити своє бажання, тобто прийти повідомити нам, що хочете навчатися за контракт, на контракті і бути зарахованими і навчатися. Також хочу наголосити, що не варто лякатися, якщо ви бачите себе в рейтинговому списку, наприклад, там на 300-му місці. Там може бути 2000 заяв, і хтось там бачить себе в рейтинговому списку на 300-му місці. Це зовсім не означає, що ви не можете бути зарахованими на контракт. Можете бути зараховані на контракт, оскільки немає гарантії, що всі, хто перед вами, прийдуть і захочуть навчатись на контракт. Ви маєте право подати не одну заяву, а до 5 заяв на навчання за бюджетні кошти і безліч заяв на навчання на контракті. Отже, кожен зі вступників подав, принаймні 5 заяв для навчання на бюджеті, і якщо не пройшов за конкурсом на місця державного замовлення, може навчатися на контракті. І далі вже вступає в силу, власне, вибір самого вступника, де він хоче навчатись і на якій освітній програмі. І єдиною підставою для зарахування на контракт є звернення і заяву для вступу на контракт, яку ви власноруч пишете у нас, коли виявляєте бажання навчатись на контракті. Отже, незважаючи на місце в рейтинговому списку, є величезна можливість бути зарахованим на контракт. Підтвердити або спростувати цю можливість можуть лише оператори зберкової комісії, які будуть працювати з вашими документами, з вашим зверненням. Те саме стосується і магістрів. Магістри після складання єдиного вступного випробування з іноземної мови подають електронну заяву на вступ, зазначають освітню програму, вони мають скласти вступне фахове випробування. Програми всіх вступних фахових випробувань зазначені у нас на сайті, який я демонстрував раніше. Відповідно до тієї освітньої програми, яку обрав вступник, має складати те вступне випробування. Будь ласка, знайомтесь з цією інформацією, будьте готові до фахового випробування. В програмах обов'язково зазначається вимоги, час відведений на складання цього випробування, перелік літератури, за якою можна підготуватись, перелік питань, за якими будуть проводитись там опитування або тестування, або ще щось, це залежить від форми проведення цього іспиту. І після складання фахового іспиту потрібно дочекатись результатів конкурсного відбору. Особливістю цьогорічного конкурсного відбору є те, що максимальний конкурсний бал може становити 200 балів, і формується він так само, як у бакалаври. Тобто результати з іноземної мови будуть перемножуватись на ваговий коефіцієнт, який становить для магістрів 40% від загального конкурсного балу. І результати фахового випробування теж будуть перемножуватись на ваговий коефіцієнт, який становить 60%. Отже, більш важливим є фаховий вступний іспит, а не іспит з іноземної мови. І конкурсний бал не з 400 балів складатиметься, а максимум з 200. Це те, що нове і те, що нас чекає цього року. На цьому я готовий завершити нашу бесіду. І мені здається, що всю інформацію, яку ми хотіли вам повідомити, повідомили. А питання, на які відповіли, теж. Є питання щодо... Допуск до складання ЄВІ на пошту прийде після 3 червня завершення реєстрації. Ні, ви допуск до складання ЄВІ, немає такого поняття, як допуск до складання ЄВІ. Ви отримаєте екзаменаційний листочок після реєстрації на сайті вступ.кнеу.ua. Наші оператори опрацьовують вашу заявку, формують екзаменаційний листочок, надсилають вам чернетку екзаменаційного листочка,
Ви його перевіряєте, підтверджуєте. Після вашого підтвердження екзаменаційний листочок підписується відповідальною особою, ставиться печатка приймальної комісії і новою поштою або за домовленістю безпосередньо особисто можна забрати екзаменаційний листочок. Екзаменаційний листочок є фактично вашою перепусткою в пункт проведення тестування. Тобто на іспит без екзаменаційного листочка ви не потрапите. Плюс з інформації, яка міститься в екзаменаційному листочку, ви матимете доступ до вашого персонального кабінету на сайті Центру оцінювання якості освіти, і де ви можете увійти і перевірити, де саме вам потрібно складати цей іспит. Тобто його потрібно складати не у нас в інституті, а в тому місті, де ви зазначите під час реєстрації. Наприклад, в місті Києві буде організовано близько 10 пунктів тестування. І от який з цих пунктів вас призначить електронна система Центру оцінювання якості освіти, туди ви поїдете складати разом з екзаменаційним листочком. Плюс з персонального кабінету Центру оцінювання якості освіти потрібно буде видрукувати запрошення. Тобто з цими двома елементами, запрошенням та екзаменаційним листочком, ви приїжджаєте в пункт оцінювання за 20 хвилин до початку іспиту, щоб ви встигли знайти свою аудиторію та отримати відповідні інструкції. А якщо ви приїдете без запрошення, нічого страшного в цьому не буде. Головне, щоб ви були з оригіналом екзаменаційного листочка, оскільки в ньому ставиться штамп Українського центру оцінювання якості освіти. Без цього штампу не буде ніякого підтвердження, що ви дійсно склали цей іспит. Для проходження творчого конкурсу на ведучого програми телебачення можна подати, можна зареєструватися на творчий конкурс до 30 червня, або можна не реєструватися, оскільки бюджетних місць там немає, подати електронну заяву, але потрібно буде скласти творчий конкурс 23 липня. Так, на цьому всі питання у нас вичерпані, і я пропоную завершити. Мені дуже приємно, що ви відвідали наш день відкритих дверей. Це говорить про те, що ви саме ті, хто хоче до нас вступати і має серйозні наміри, а не просто розглядаєте як один із варіантів. До зустрічі і сподіваюся, що всі станете студентами нашого інституту. До побачення. До побачення і нехай вам щастить на ЗНО.